Новорічну ігрову програму для дітей 1 січня організували у Миколаєві. Піснями, танцями та конкурсами маленьких городян розважали казкові герої. Пограти та поводити хороводи з прибульцями, білим ведмедем та котиком зібралось близько 30 дітей. То люди мучі, то нора, то в небаті віця нора, то зайці водять нарабо. Взяти участь в конкурсах могли і дорослі. Так, найактивнішим татом обрали Олега Степаненка, який танцював із синочком Ромчиком. Чоловік каже, прийшли з родиною прогулятись соборною та не очікували потрапити на захід. Мої впечатлення дуже хороші, дуже бурні. Ну, довольні, що в місті Миколаєві є такі от організації, які можуть нормально дітей розвеселити. Ну, в общем, ми довольні. Малюки також поділились своїми враженнями та привітали з Новим роком. Мені більше всього понравилося, що ми танцювали танець про пілота і про самоліт. Щастя, щоб новий 2018 рік був для всіх кращим. З Новим роком! Святковий захід для маленьких миколаївців організував колектив міського палацу культури «Корабельний». Програму розраховано на 30 хвилин та необмежену кількість учасників. Це ігрова програма для наших любимих діток, яких ми, як завжди, будемо радувати і дарити праздник. В програмі веселі ігри, конкурси, танці, пісні і, звісно ж, подарки. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.